Віддано несе службу та захищає громадян. У Франківську пес-нацгвардієць затримав грабіжника. Сталося це близько 10-ї ночі, каже господар собаки. Тоді патрулювали у міському парку, аж раптом почули крик жінки. Доходили до ворот, почули крик, як фонарик впав, телефон з фонариком впав на землю. Почули крик, попросили на допомогу. Ми посвітили фонариком, лежала на землі, лежала дівчина. З неї підбіг зверху, був неї зверху чоловік. Він питався неї забрати сумку, дьорав за сумку. Коли ми стіли фонариком, кричали, що поліція, він не припиняв, він далі намагався забрати сумку. Він вже почув, що собака починає гавкати собака. Він підірвався, починав тікати в ту сторону. На жодні попередження зловмисник не реагував, ба більше продовжував тікати. Тож правоохоронці таки змушені були спустити собаку та затримати грабіжника. З цим лорд впорався на відмінно. Собака його догнала, він пробіг від місця в коїння злочину, пробіг метрів 50-70, тобто недалеко, він був близько. Собака його наздогнала, ми вже коли до нього підбігли, собака вже сиділа біля нього. Визвали слідчо-оперативну групу, слідчо-оперативна група приїхала. І вже там його вже оформляли, забирали вже з собою. Для чотирилапого нацгвардійця це було перше бойове завдання, каже господар. Адже на службу лорд став лише влітку. Зараз пухнастому захиснику 11 місяців. За декілька тижнів він має відправитися на навчання за майбутню спеціалізацію. Пошук вибухових речовин та зброї. Ну а поки збирається на черговий патруль. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.